Всього 3 засоби, і ваш щоденний догляд стане набагато ефективнішим, а шкіра ще більш сяючою та молодою. Набір преміум-догляду 7 пептидів Dr. Hedison складається із засобів, які вирішують проблеми зі шкірою комплексно. Підсилюють дії один одного, стираючи заломи, мімічні зморшки, вирівнюють тон обличчя та усувають сліди втоми і стрес. Тонер буде вирівнювати pH-баланс шкіри обличчя, а також він виконує роль провідника активних інгредієнтів при нанесенні наступного етапу в вашому догляді. Сироватка має найбільшу концентрацію активних інгредієнтів. Вона буде дуже добре вирівнювати тон, а також зміцнювати тургор. Крем для обличчя буде гарно знімати сліди втоми, а також буде розгладжувати і заповнювати мімічні зморшки, не даючи з'являтися новим. Набір 7 пептидів Dr. Hedison – це незамінний помічник для боротьби з першими віковими проявами на шкірі. Оформлюйте замовлення на ramasul.com.ua та отримайте подарунки.